Календарний план ми проглянули, який 2018 року у лютому місяці мав би завершитись і розпочати експлуатацію сміттєзвалищ, тобто сміттєвого комплексу на новозбудованого на території району. Ми у своєму рішенні у пунктах передбачаємо контроль комісійний, який нас захистить від того, що десь стопорне. Якщо стопорне район не піде у цьому плані, або інвестор, або хто, ми кожні 3 місяці будемо проглядувати, якщо ми приймемо це рішення. Якщо будуть збої або суттєві порушення сроків до 10 днів, як ми вчора визначили, значить ми своє рішення відмінимо. І тоді, якщо вже район, не знаю, що буде робити, але, по крайній мірі, ми з себе знімемо то, що із-за нас пішов інвестор. Хто за то, щоб дане рішення прийняти, прошу голосувати. Тепер хто проти? Немає. Утрималися. Двоє. Рішення прийнято.